Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Файного ранку» новини. Цієї доби в області сталося дві пожежі. У Коробці Монастирського району горіло горище житлової будівлі площею 12 квадратних метрів. А у Тернополі на вулиці Семена Петлюри горів сміттєвий контейнер на першому поверсі багатоповерхівки. Усі пожежі погасили рятувальники, потерпілих немає, збитки встановлюють. Також у селі Кудобинці Зборівського району виявили два артснаряди часів Другої світової війни. Їх знешкодили працівники групи піротехнічних робіт, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін. За добу лікарі швидкої допомоги 465 разів виїжджали на виклики. У Тернополі викликів було 189 і госпіталізували 23 людини. Учора о 20-й годині бригада медиків надавала допомогу 69-річному чоловікові. Його на вулиці Збаразькій збив автомобіль. Чоловік від госпіталізації відмовився. Про це повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Ірина Гривняк. За останню добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста, народилося 8 малюків. 3 хлопчики і 5 дівчаток, повідомила акушер приймального відділення Оксана Острожинська. А у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 7 дітей. 4 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Галина Наконечна. Сьогодні завершується реєстрація учасників на табір «Зимові канікули» у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Нечая. Канікули у читальні розпочнуться 2 січня і триватимуть до 17 січня 2019 року в мультимедійній лабораторії «Медіа Старт». Там буде працювати зимовий IT-табір неповного дня для дітей віком 9-12 років. Заняття у таборі триватимуть з 11 до 15 години. Повідомила завідувач сектору документів іноземними мовами Олена Гуменюк. Осіб зареєструвалися у Фейсбуці на сторінці Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення, щоб взяти участь у костюмованому новорічному забігу. Повідомила начальник інформаційного відділу міського центру фізичного здоров'я населення Віолора Невінська. Забіг відбудеться завтра на набережній Тернопільського ставу. О 9:30 – збір учасників. Після – розминка. І о 10-й годині вони стартують. Учасники будуть бігти на дистанцію 5 кілометрів. Організаторами забігу є місцевий осередок «Рандей» та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Кожен учасник отримає медаль фінішера. Також будуть відзначені перше, друге, третє місце серед жінок та перше, друге, третє серед чоловіків. А також ми відзначимо найстаршого та наймолодших учасників. Сьогодні о 13-й годині тернопільські волонтери громадської організації «Бункер-С» передадуть на схід на новорічні свята понад 4 тисячі вареників, які вони наліпили у середу та в четвер. У середу на волонтерській кухні побували наші кореспонденти. Зараз на кухні працює 20 волонтерів. За цей вечір вони планують наліпити понад 2 тисячі вареників. Ми здушили капустку квашену, цибульку піджарили, бо в нас є теж люди, нам теж попривозили з села. О, і все потушили собі, зварили картоплю і все подобавляли, ще туди трошечки цього жиру, смальцю. Тобто так, як вдома, нічого не відрізняється абсолютно. І хлопці приходять, вони дуже дякують. Волонтер «Бункера С» Анна Руда з 2014 року разом з іншими тернопільськими господинями готує вареники військовим на передову. Вона організовує ліплення вареників, запрошує волонтерів до спільної роботи, збирається господині тричі на тиждень. Сьогодні ми зійшлися з 2-ї години. Дівчата наварили картоплі, начистили, наварили картоплі. І зараз почалося з 4-ї години почалося ліплення вареників. У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік. 4 роки на волонтерській кухні вареники ліпить Марія Залужець.
Мама 70 років тому ліпила пироги і носила своїм братам до лісу. Три брати в неї загинуло за Україну. І ходила вона в ті Криївки. А ми тепер ліпимо і посилаємо тим хлопцям. Хоч тим ми, старші такі жінки, поможемо. Найстаршій волонтерці Любомирі Ленек 77 років. Жінка каже, до бункеру С приходить щотижня. Вареники ліпить з дитинства. Бабусі допомагала, вдома ліпила і ліплю. Моїй племінниці синок на війні, то навіть казав мамі Максимку, що каже, вареники нам привозять. Дякую, дітки. За технічну справність кухонних приладів відповідає волонтер Руслан Комарчук. Він також варить і пакує вареники. Витягуємо вареники їх, розкидаємо їх по мисках, заливаємо їх смальцем і вони стигнуть. Коли вже вареники устигли, заливаємо їх смальцем. Повністю, щоб вони пропиталися. Тоді їх закриваємо. Це відерко десь приблизно 200 штук влазить. Тоді перевертаємо їх. І вони так стоять, і вони застигають, і тоді ми їх відправляємо. Менше різниця, ніж між Макроном і його жінкою. Проблем відправляли поштою. Хлопці зі Львова доїхали бусом, ми передаємо на Львів, а зі Львова вже на передову доставлять бусами. Поштою дійде Маріупольський напрямок. Там. А ті, що бусом будуть везли, це по позиціях, по блокпостах, там вже адресні посилки є і безпосередньо в руки віддадуть. Неділя, понеділок вже отримують вареники в доділі. Хлопці чекають на вареники, бо це є домашня, чи це є частинка дому. Волонтер Анна Руда розповідає, що тижня для виготовлення вареників потребують борошна, яєць, картоплі, сиру, квашеної капусти, сала, смальцю і пластикових відер, у які можна спакувати вареники. Наступну партію страви на передову планують відправити до Різдва 4 і 5 січня. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини. Ця інформація завершує наш випуск. Такими були новини. Файного ранку 28 грудня. На все добре.